І справді, я би хотіла, Лахір Славович, вас попросити доєднатися до нашої розмови. Ми також продовжимо дискутувати і говорити про ті виклики військові, які сьогодні перед нами стоять. В принципі, про те, як реагує українська влада сьогодні, розуміє ті загрози, які є. Але от дещо про інше хотіла б вас питати. Ви частково зараз сказали про наше членство в НАТО і про те, чому такий непростий цей наш шлях. Наскільки зараз, на вашу думку, зручний момент, аби, можливо, саме на цій темі гостро акцентувати увагу нашій владі? Можливо, Європа саме зараз, як ніколи, має зрозуміти, наскільки Україна є такий форпост їхнього захисту, ну і надати нам той хоча б статус позаблоковий? Звісно, що це є важливо, і не потрібно забувати, і не потрібно думати, що ми це можемо зробити через місяць, через рік, чи ще через якийсь будь інший термін. У нас, як то кажуть, війна на порозі. Більше того, тут взагалі говорити про те, що ми маємо зараз готуватися до війни з Московією, є абсурдно, тому що ця війна триває вже 8-й рік. Але те, що історія з вагнерівцями, отим зривом спецоперації, дуже похитнула наші позиції у сприйнятті нас як української держави, а також наших українських спецслужб в особі інших західних країн, а також в особі наших партнерів спецслужб країн Сполучених Штатів Америки чи європейських держав, які, звісно, що зовсім в іншому форматі серйозності ставлять питання діяльності тих спецслужб і обміну інформації, і відповідно і планували, очевидно, і це вони робили протягом останнього часу співпрацю з українськими спецслужбами. Я боюся, що цей скандал, він може пригальмувати процес нашої інтеграції в структури НАТО, чи навіть взагалі в інтеграції тіснішої співпраці з спецслужбами цивілізованих країн проти Московії. Тому, як на мене, виходом з цієї ситуації буде політичне каяття цієї влади, імпічмент президента, повне перезавантаження цієї влади. Це буде хорошим сигналом для світового співтовариства, що Україна усвідомлює, які кроки вона повинна робити, що Україна зможе захистити Європу і цілий світ від московської навали, тому що я переконаний в тому, і думаю, всі це знають і розуміють, і це вже показало от останніх років війни з московитами, що ми стали таким дуже серйозним щитом перед московською агресією, перед Кремлем, навіть не тільки щодо України, але й щодо Європи. І, власне, ці кроки, які сьогодні могла би зробити Україна, вони би наблизили нас. Не вірю, що ця влада здатна привести нас до тісних союзів з європейськими і заокеанськими нашими партнерами. Переконаний, що оце перезавантаження цієї влади, яке вже не те, що назріло, воно просто є вимогою часу, воно зможе укріпити наші позиції. І тільки тоді разом з нашими партнерами, я вже говорив з якими, основними нашими стратегічними партнерами, треба вважати і треба співпрацювати, це Сполучені Штати Америки і Велика Британія в Європі, ми можемо дуже швидко поставити на місце і перемогти в тій війні з московитами. Це надзвичайно важливий момент. І ще про одне я скажу, може вас це буде дивувати, я про це вже говорив щойно в студії з паном Володимиром, але завдання України має бути максимальне, може на перший погляд нездійсненне, це розвал Росії як держави на 20-30 країн. Якщо ти хочеш досягнути максимуму, вимагай неможливого. І це повинна сьогодні Україна робити, такі кроки Україна має зробити для нашої спільної перемоги над отими ворогами, над московсько-большевицькою навалою, яка є одвічним і споконвічним ворогом України. Олег Ярославович, я дякую дуже за ваші коментарі, за ваші думки. Олег Тягнибок, лідер Всеукраїнського об'єднання «Свобода», доєднувся й до нашого етеру.